Жахлива трагедія у Пакистані. 73 людей живцем згоріли у потязі. Займання сталося після вибуху газового балона, який пасажири використали для приготування сніданку. Вони щось смажили на пательні з олією, і через це вогонь швидко поширився вагонами. Багато людей загинули, намагаючись вистрибнути з палаючого поїзда. Більшість пасажирів – прочани, які їхали на релігійну конференцію.